Гастритоп. Гармонія травлення. Вітаю вас! Я Юлія Бенкендорф і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на вівторок, 16 травня. Спонсор показу – Гастритол. Гастритол – гармонія травлення. Кожна епоха знаменується людьми, видатними у своїх вчинках і досягненнях. Вони роблять значний внесок у розвиток суспільства, науки, техніки, мистецтва. Тож, аби людство ніколи не забувало своїх героїв, спеціалісти створюють про них життєписи. Їм і присвячене міжнародне професійне свято. 16 травня відзначається День біографів. А яку погоду опише травень цього дня, дізнаємось за мить. Хмари будуть увесь день ганятися за сонцем на заході України. Такі ідилії завадять дощі, втім, виключно у Львівській, Тернопільській та Чернівецькій областях. Температура повітря вночі становитиме плюс 9, вдень зупиниться на позначці 20 градусів тепла. На сході країни крізь сонце моруситиме дощ. Сухою та захмареною залишиться лише Харківщина. Температура повітря вдень становитиме 16 градусів тепла, вночі – до плюс 11. Жодної краплини не впаде на території північного регіону. Всюди пануватиме мінлива хмарність. Щодо температури повітря, то нічний мінімум становитиме плюс 9 градусів, денний максимум – 17 тепла. В центрі країни так само сухо, а сонце активно боротиметься за свої права на небосхилі регіону. Вночі стовпчики термометрів нижче плюс 9 не опустяться, вдень піднімуться до 20 градусів з позначкою плюс. У південному регіоні переважатиме мінлива хмарність, і лише в Сімферополі надумається йти дощ. Температура повітря в день становитиме 22 градуси тепла, вночі до 12 вище нуля. У столиці без жодних опадів цілий день спостерігатиметься хмарно-сонячна погода. Щодо температури повітря, то вночі синоптики прогнозують від плюс 10 в день до 17 градусів тепла. Таким буде вівторок, 16 травня. Я прощаючись з вами, бажаю всім гарного настрою за будь-якої погоди. Нехай вам щастить! Спонсор показу «Гастритоп. Гармонія травлення».